Буенос діас, амігос! Вітаюся з вами на латиноамериканський манер не просто так. Адже сьогодні в нашому мустоці головний герой – шумовий інструмент родом з Латинської Америки. Маракас, або як його ще називають на батьківщині – маракас. Маракаси бувають різних форм, різних видів, різних розмірів і різних кольорів. Їх також виготовляють з різних матеріалів. У мене, наприклад, є маракаси професійні, зроблені на фабриці, зі спеціального пластику. І звучать такі маракаси доволі дзвінко. І ще дзвінкіше. Також у мене є маракас дитячий, виготовлений з деревини. Він менший за розміром і розфарбований яскравими кольорами. Звук його тихіший та ніжніший. Але з самого початку люди не ставили собі на меті створити спеціально музичний інструмент маракас. Справа в тому, що багато-багато тисячів років назад людина знайшла висохлий гарбузик, всередині якого насіння відокремилось від м'якуша. І струсивши цим висохлим овочем, людина почула приємне шурхотливе звучання. І згодом саме з таких висохлих гарбузиків і народився нині професійний шумовий музичний інструмент, що називається маракас. Аналог маракасу можна зробити своїми руками. Для цього вам знадобиться звичайна коробочка, яку треба відкрити і всередину насипати будь-що: насіння, сіль. В моєму випадку я всередину насипала шкільні скрепки. Мій саморобний маракас лунає таким металевим дзвінким звучанням. Пропоную вам заспівати пісеньку про маракаси і підіграти собі ритми до цієї пісеньки або на маракасах професійних, або на маракасах саморобних.